Покажите. А я на миром чутка. Джедай. Как вы взяли его живым? Сенатор на нас чекает. Де відбудеться передача? В доках. Темне місце для темних справ. Звісно, але що заважає сенатору забрати полоненого і залишити нас міщем? Йому не потрібно зайвого галузу. Теж вірно. З одного боку інквізитор, з іншого боку Вейдер. Сенатор грає в небезпечну гру. Так само, як і ми. Нам сюди. Підемо в обхід. Ми як щури в лабіринті. Мені це не до вподоби. Дотримуйтесь плану і все буде добре. Усе добре, коли мені платять. Рівень 2046 бачив і краще мені. Війна – це дуже дорого. Хтось має за це платити. Досі важко звести кінці з кінцями у цій галактиці. Пропаганда з тобою не згодна. Мовчат. Не можу повірити, що я збираюся зустрітися з сенатором. Зараз він рідко показує своє обличчя на публіці. Добре, що він робить виняток для нас. Що ж, у нас є те, що принесе йому прихильність імператора. Але дроїд. Я тупо. Я бачу його. Та вже сканували на блокпосту. Спокійно, офіцер. Сенатор просто стежить, що все було на рівні. Йдемо далі. За наказом сенатора, на рівні 2046, діє комендантська година. Звільніть вулиці та не виходьте до подальшого повідомлення. Патрульні служби безпеки затримують кожного, хто не підкориться. Іди сюди, джедай. Решта залишається тут. Ми так не домовлялись. Угоди змінюються. Не ця. Я йду, або ми забираємо в'язня. Тільки ти. Інші зачекають тут. Терорист! Ти дозволиш так себе йому називати? Досить. Отже, де ви його знайшли? Нічний ринок. Він намагався купити ящик електронних бомб у торговця зброї Чагіра. Як ви його взяли? Джедаї теж сплять, як і ми. Коли сенатор візьметься за тебе, ти пошкодуєш, що не здох. Завжди приємно зустріти пана. Сюди, джедай. Легше з ним, ржавий. Займайся своєю справою. Це моя справа. Полонений має бути у задуманому стані. Сенатор попросив привезти в'язня до нього живим. Він дихає, чи не так? Дроїди.